Вітаю, друзі! З вами Тарас Шелестюк. І одразу хочу привітати своїх товаришів по золотій збірній України Олександра Усіка з важкою, але заслуженою перемогою і завоювання титулу абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Та Дениса Беринчика з яскравим виступом, перемогою та першим титулом у професійній кар'єрі. Well done, guys! Українці пишаються вами. В цьому відео ми обговоримо з вами поєдинок Усік-Ф'юрі, але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити вашу найкращу вподобайку, залишити будь-який коментар, і ми продовжимо. Let's go! Бій між Усіком та Ф'юрі визвав великий ажіотаж не тільки у боксерському світі, а й поза його межами. Воно і не дивно, тому що це перший за 25 років поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу на надважкій вазі. І перший з того часу, коли для звання абсолюта треба виграти 4 пояси – WBC, WBA, WBO і IBF. Останній бій за абсолютного чемпіона відбувся у минулому сторіччі. І це був бій між Леноксом Льюїсом і Евандером Холіфілдом у 1999 році за титул WBC, WBA і IBF. І їх перший поєдинок завершився у нічию, а другий одноголосним рішенням виграв Ленокс Льюїс. Переходимо безпосередньо до самого поєдинку. Загалом мені цей бій дуже сподобався. В своєму прогнозі, який буде з правої сторони від вас, я казав, що Сані з першого раунду треба обрабатувати корпус Тайсону Ф'юрі і роботи по етажам, живіт, голова, що Саня з успіхом і виконував в перших двох раундах, і мій прогноз був вірний. Але за ці раунди Саня не нащупав свою зручну дистанцію, а Ф'юрі навпаки трохи змінив тактику після перших стартових раундів і потім контролював поєдинок до 8-го раунду. Британець тримав Усіка на зручній для себе дистанції, турбував джебами, аперкотами. Британець намагався навантажувати корпус потужними ударами, аперкотами справа під руку і зліва по печінці під руку Сані. Також Саня не полюбляє пропускати удари по корпусу. Кіша. І я знав, що Ф'юрі буде намагатися використати цей момент, тому що ми всі бачили і цей в поєдинку проти Джошуа, і поєдинки проти Дубо, що Саня дуже боляче сприймав удари по животу. В 6-му і 7-му раунді британець чіпляв хорошими ударами Усіка, але добити не зміг, хоча пресингував і викидував багато потужних ударів. Це були важкі раунди для Сані, але мені завжди подобалось, як в складні моменти поєдинку. Пам'ятаю, був такий і у поєдинку проти Джошуа. Саня питається швидко відпрацьовувати на ногах в движенні, підіймає високий блок і також трохи качає корпус, що допомагає йому блокувати і уникати силових ударів від суперників. Тоді як більшість боксерів у важких ситуаціях, вони питаються йти в обмін ударами чи питаються зайти в клінч, тим самим відкриваючись і даючи супернику шанс нанести дуже потужний удар. А те, що робить Саня, це дуже розумно з тактичної сторони. І тим, хто займається професійним боксом, я рекомендую взяти це собі на замітку і відпрацьовувати на тренуваннях. Між 7 та 8 раундом тренер Олександра Усіка дав йому поцілувати хрест. І цей момент моментально дав свій позитивний результат. Саня почав одразу дихати спокійніше. Ви можете навіть подивитися повтор цього поєдинку і помітити. І починаючи з 8 раунду, українець отримав друге дихання та почав працювати більш агресивно, переходячи на середню та ближню дистанцію. В прогнозі на бій я казав, що Усік буде намагатися і пробувати боксувати з різних дистанцій і знайде свою дистанцію, на якій він буде найефективнішим. І що, скоріш за все, це буде близька дистанція. І знову так воно і вийшло. Я знаю Саню Усіка і його стиль боксування дуже добре. 9-й раунд – один з найкращих для Олександра в цьому поєдинку. Він гарно спіймав Ф'юрі двоєчка і пішов добивати. І ганяв британця від одного канату до іншого. І якщо рефері почав відраховувати Ф'юрі нокдаун за 10 секунд до завершення раунду, то, скоріш за все, Тайсон упав би в тяжкий нокдаун і не встиг би відновитися за хвилину перерви між раундами. Але рефері прийняв це рішення, і він вирішив відрахувати нокдаун. І, на щастя, цей момент не змінив переможця цього поєдинку. Рефері дуже професійно відпрацював в цьому поєдинку. Також мені сподобалось, що рефері одразу розводив боксерів, коли вони заходили в клінч, і не давав тим самим Ф'юрі давіть і висіть на сані і в'язати його в клінчі. На здивування, Тайсон провів дуже чистий поєдинок. Наступний 10-й раунд Ф'юрі відновився, але все одно раунд був за сані. І 11-й теж чемпіонський раунд був за сані. Але 12-й раунд краще провів Ф'юрі. І я думаю, що 12-й раунд він виграв. Також всі три судді віддали останній раунд Тайсону Ф'юрі. Це був яскравий і дуже близький поєдинок. Олександр Усік однозначно переміг в цьому поєдинку, в тяжкому поєдинку. Мій рахунок за раундами – 114-113 на користь Усіка. Але якщо б не було того нокдауну, то я думаю, що бій завершився би нічією. І уявляєте, це був би повтор поєдинку 1999 року, коли боксував Евандер Холіфілд і Ленокс Льюїс, коли їх перша зустріч за абсолютного чемпіона світу завершилась нічією. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, ви дивились цей поєдинок, якщо ні, то після завершення перегляду мого відео йдіть і подивіться повтор поєдинку Ф'юрі Усік. Будете задоволені. Також попрошу підтримати мої збори. Один із них на допомогу моїх друзів з 3-ї ОШБ, інший на підтримку родини мого друга, який загинув на війні. Вічна пам'ять, друже, назавжди в серці. Я вдячний всім і кожному, хто долучається до моїх зборів. Всі реквізити в описі до цього відео. Монобанка, PayPal і картка. Підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк та залиште коментар на рахунок бою Усік-Ф'юрі. Бережіть себе, своїх рідних, любіть Україну. З вами був Тарас Шелестюк. Всіх обійняв, припідняв. Побачимось в наступному відео.